Розумію, що є можливість долучитися до нашого спілкування Ольгу Богомолець, заслужену лікарку України, докторку медичних наук. Доброго вам дня. Вітаю, доброго дня і доброго всім здоров'я. Дякую навзаєм. Пане Георгію, у вас відкритий мікрофон, якщо у вас є бажання поставити питання або репліку з приводу того, що пані Ольга буде зараз говорити, прошу, будь ласка, ви вільні. Пані Ольго, з приводу постанови, яку ми зараз зачитали, основні її тези, наскільки вона змінить і поліпшить ситуацію у боротьбі з коронавірусом, враховуючи те, що навіть без цієї постанови з коронавірусним фондом не все було так, як бажалося на початку, а зараз для цієї постанови виконання треба додаткові, я так розумію, кошти, бо там збільшимо. Я ж розумію, що це ж не безкоштовно, це ж мають якісь бюджетні кошти на це піти. Хотіла би сказати, що деякі пункти цієї постанови є дуже запізнілими, тому що створювати оту гарячу лінію, яка мала бути створена ще практично в перші дні початку епідемії, зараз виглядає трошки так, знаєте, ну, зрозуміло, що вона буде потрібна людям, і що вона потрібна, і найбільше, що в мене викликає, знаєте, таке непорозуміння і повний дисбаланс. Це те, що влада заявляє про те, що у нас все супер, а реально, коли ти йдеш в лікарню, або коли пробуєш зробити КТ, або коли пробуєш зробити тест, воно не працює. Що це означає? Це означає, що вертикаль влади, коли влада зверху хоче щось зробити позитивне, і приймають якусь постанову, а воно не працює. Порушена виконавча вертикаль, і цю вертикаль потрібно відбудовувати. Ця вертикаль руйнувалася попередньою командою Уляною Супрун. Власне, і ми маємо подякувати всією країною ковіду, що ковід для нас зберіг систему охорони здоров'я, тому що за планами попередньої влади половина лікарень вже мала би бути закрита, вона би закрилась і просто пішла би з молотка. Тому епідемія ковіду в нашій країні має і великий позитив. Тепер, що стосується використання грошей, коли я говорю про великий позитив, да, не для людей, а для системи, для збереження. І для того, щоб почали розуміти, що медики потрібні, і для того, щоб людям підняли зарплату, і зарплата, її підняття, воно знов-таки не зовсім відповідає реаліям. Так, у нас є медики, які сьогодні працюють в інфекційних відділеннях. Але це не означає, що медики, які працюють в лікарнях швидкої медичної допомоги, екстреної допомоги по всій Україні, що вони не стикаються з ковідом. І вже найближчим часом всі лікарні і всі медики будуть працювати з пацієнтами з ковідом. І до цього потрібно бути готовими. А для цього потрібно підготувати медиків, тому що більша частина з них, яка не стикалася з роботою з інфекційними хворобами, не знає, як правильно дотримуватись правил власної безпеки. І мають бути в тому числі кошти з фонду використані, безперечно, не на ремонт доріг, що дуже зручно робити перед виборами, а кошти мають бути використані для підготовки мобілізаційного резерву. Що таке мобілізаційний резерв? Ні один медик не може працювати без вихідних. І в Ізраїлі, наприклад, в військових, де всі лікарні можуть бути госпіталями, у них відповідно до закону, коли я готувала військову медичну доктрину, я спеціально проходила там стажування, медику заборонено знаходитись на робочому місці більше ніж 12 годин. Тому що якщо він не відпочиває, якщо він не їсть і не спить, то він згорає протягом місяця. Коли він згорає, мова йде про професійне вигорання. Він стає байдужим, у нього розвиваються власні хвороби, він може інфікуватися і він не буде допомагати хворим. Тому для того, щоб медики не падали з ніг, потрібно було з наших військових резервів, які у нас є, створити мобілізаційні резерви медиків. І мені дуже прикро, що той закон, який підтримав минулий парламент, автором якого я є, щодо повернення військового зобов'язання медикам і повернення їм військового звання, що закон був проголос...
підтриманий парламентом, але заветований попереднім президентом. Цей закон дозволив би нам мобілізаційні резерви створювати просто моментально. Не було би проблем, що хтось сказав би, я не хочу, чи я передумав, чи мені треба їхати. Зараз стоїть питання, де нам знайти руки медсестер і лікарів, тому що найлегше це розгорнути ліжка на стадіоні. Це найлегше, що можна зробити в стадіонах, на виставках, павільйонах, де знайти людей, які будуть мати знання і досвід. І півроку часу, які були надані нам попереднім локдауном, так, коли ми затримали першу підняття першої хвилі, де ми зараз знаходимося, ми ще навіть не зайшли в плато. У цей час потрібно було і гроші використовувати на ці системні дії, для того, щоб далі можна було країну втримувати. Але, на жаль, тут так не сталося, і гроші були просто абсолютно безсовісно використані на інші цілі. І на мій погляд, президент сьогодні мав би сказати, що він категорично не підтримує те, що гроші з ковідного фонду були використані непрофільно, і що ті люди, які дозволили так це зробити, що ті люди будуть покарані. Це, на мій погляд, було би абсолютно правильно і абсолютно справедливо. Та, пані Ольго, я вам дуже дякую. Знаю, що ми маємо вас вже відпускати. Дуже дякуємо за ваш коментар. Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, докторка медичних наук.